Я йшла повз російське посольство тут у Стокгольмі і побачила жіночку, яка, як мені спочатку здалося, розвішувала українську символіку на деревах, тому спочатку я навіть пройшла повз неї, але разом з тим я зловила себе на думці, що на землі поруч з цією жіночкою якось підозріло лежав український прапор, і тому вирішила розвернутись і приглянутися ще раз. Після чого зрозуміла, що жіночка не розвішує символіку, а навпаки її зриває. І при цьому вона також почала топтатись по прапору, також виштовхуючи його ногами на приїжджу частину, що здалося мені дуже неправильними діями, тому я дістала телефон і хотіла зробити кілька фото. Власне кажучи, я очікувала, що цими кількома фото все і завершиться, але побачивши, що я стою з телефоном, вона почала наближатись до мене і сама завела зі мною розмову на російській мові і досить таки в агресивному тоні. Після того, як прозвучала фраза, що мені дадуть по морді, я з міркувань власної безпеки вирішила почати вже знімати відео. Відео починається, власне кажучи, з її фрази, щоб я забиралася геть, і мого запитання, чому саме мені хочуть дати по морді. А? Чому? На лижах. На соціалку здесь живеш? Или проститут не чеш? А, у вас обычно эти поломойки, а не у меня пол приходит домой на дачу мыть. Украинки или проститутки, или поломойки. Слышишь? Ну что, ну записывай, записывай. Записывай символику какую-то украинскую. Вот это что символика? Фашистская? Чучка? Ты даже историю свою не знаешь. А чучка? Закінчилося все тим, що я сказала, що я викличу поліцію, але вона вирішила піти, тому в мене не було ніяких її даних, я не знала її імені. Після того, як вона пішла, я повісила прапор і українську символіку назад, звідки вони були зірвані. І повернувшись додому, я, власне кажучи, вирішила виставити цей пост на Фейсбук. Мені почали писати в приватні повідомлення люди, які особисто знайомі з нею, казати, яке її ім'я, контактні дані. І це була інформація, з якою можна було йти до поліції, що я, власне кажучи, і зробила. Я написала на неї заяву. Після того, як моє відео стало вірусним, я отримала багато слів підтримки, як особисто, так і підтримки України і українців. Щодо реакції роботодавців, вони самі зі мною зв'язалися, мені написав представник з відділу комунікацій. Мені надали те саме загальне звернення, яке опубліковане в них на сайті, що людина ця наразі не працює і на роботу не повернеться. Тому я не можу коментувати, що це означає. Насправді, мабуть, я вдячна долі, що так сталося, тому що багато людей в Швеції, вони не зовсім розуміли, що відбувається в Україні і чому. І я сподіваюся, що це відео допоможе їм краще зрозуміти.